Завідуючий відділом молекулярно-генетичних досліджень Олексій Жемердєй говорить, птахи загинули не через хворобу. Після того, як поступив матеріал до нас в лабораторію, ми його одразу запустили в роботу. Дослідження ставилося протягом робочого дня. Для досліджень відбирається матеріал легені, селезінка, також можливо відбирати серце. Чому ці органи відбираються? Тому що там проходить саме більше накопичення вірусу. Результати від'ємні. Поставили ми на тип А гриб пташиний, підтипи H5, H7, результати від'ємні. Ті качки могли здохнути просто від старості. Тому що ми, коли їх привезли, ми вскрили, то на них вже були такі дзьоби, що немолоденька вона не молода птиця була. Останній випадок спалаху пташиного грипу на Миколаївщині був зафіксований у 2017 році у Миколаївському зоопарку, розповідає завідувачка вірусологічного відділу Миколаївської державної лабораторії Держпродспоживслужби Ірина Лежнєва. З тих пір більше випадків грипу не було зафіксовано, загибелі тварин теж. Пташиний грип – це доволі розповсюджена хвороба. Хворіють всі види домашніх птахів, також дика, синантропна птиця. Ну, тобто, люба птиця хворіє на пташиний грип. Ну, для людини поки що не доказано, що це небезпечно. Ну, самий високопатогенний – це H5, H7. Ну, у нас, скільки ми досліджуємо, ми постійно із року в рік проводимо моніторингові дослідження. Нам привозять з усієї області сироватку крові з птахогосподарств. І у нас, відповідно, не зафіксовано ні єдиного випадку пташиного грипу. Нагадаємо, 27 січня на березі річки Південний Буг у мікрорайоні Намив місцеві жителі знайшли двох мертвих диких качок. В результаті обстеження узбережжя державними інспекторами з охорони навколишнього природного середовища Миколаївської області спільно з працівниками Державної лабораторії ветеринарної медицини зафіксували загибель двох птахів, яких забрали для встановлення причин смерті. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.